якому режимі нині працює Центр надання адміністративних послуг у Смілі? Смілянський ЦНАП працює в звичному режимі. Ми зараз надаємо послуги практично тільки для вільно переміщених осіб. Це ми здійснюємо їх реєстрацію. Тимчасова реєстрація ведеться для того, щоб велась, по-перше, статистика, скільки в нас місць вільно переміщених осіб, а також і це зручно вільно переміщеним особам, тим, що вони можуть потім звернутися за якоюсь допомогою, ну, вони звертаються за допомогою будинку культури, там теплі речі для них, для дітей. Щодо соціальних пільг, тут ще поки проблема в тому, що ці території, з яких вони виїжджають, ще не признані нашим урядом як окуповані території. У нас зараз тільки окупована, це Донецька і Луганська, їм не надано ще статус окупованих територій, але як там буде в майбутньому, люди повинні бути до цього, в принципі, готові, і що, якщо вони вже перебувають у місті Смілі і дано нам там статус з тих територій, яких виїхали, що вони окуповані, то пільги будуть надаватися тут. Тому ми рекомендуємо всім, хто з'являється, хто до нас приїжджає, зареєструватись в нас. І це саме ті люди, які на квартирах розміщені у Смілянку? Так, ми реєструємо. Ті, що зараз розміщуються в садочках, у школах, цих ми не реєструємо, так як вони там, можемо перебувати там день-два, вони залишаються ненадовго. А то, що в приватних будинках і квартирах залишається, цим обов'язково потрібно зареєструватися. До того ж, можливо, сім'ї десь будуть шукати, знати, де вони знаходяться. З цим ми проводимо. Ну і діти в школу, може, так? Так, так. І потім, зараз вже почався навчальний процес, дітки можуть навчатися у смілянських школах. Як по місцю реєстрації, будь-яку школу, яку вони вибирають, може підходити до директора і записувати діток до школи. І ще я хочу звернутися до громадян міста. Дуже багато цих вільно переміщених осіб просять харчування для діток. Якщо є така можливість, можливо, якісь крупи, можливо, що хто зможе. Ми навіть тут в ЦНАПі зможемо приймати ці продукти для того, щоб ми могли видавати тим людям, які дійсно це необхідно. Які ще послуги із критичних ви наразі надаєте саме смілянам? Я так розумію, не весь спектр, але що із так, нагально? Так, як зараз заблоковані всі реєстри, не працюють реєстри державні, то крім того, що довідочки, ми більш нічого надавати не можемо. Довідки ми надаємо для управління соцзахисту тим особам, в яких щось пройшли, якісь зміни. Зміни в сімейному стані, десь, можливо, людина померла, можливо, хтось до них приїхав, прописався останнім часом. Тоді довідка необхідна. Всі інші, якщо ніяких змін не відбулося, будь ласка, не обов'язково звертатися. Ми можемо надавати ці дані по запитам управління соцзахисту, і практично автоматично пільги, автоматично субсидії будуть вам нараховуватися. Так що не переймайтеся, все буде добре.